Thank you Вітаю в ефірі на каналі ТВ 5 програма. День тема а сьогодні у нас у гостях Олена Дудар, бізнес-експертка. Вітаю, Доброго дня, пані Олена. Нині прогнозують другу хвилю коронавірусу. Чи здатна сфера охорони здоров'я Запорізької області протистояти пандемії? Чи зробили висновки з першої хвилі? Як на вашу думку? Я б заакцентувала увагу на тому, що перша хвиля ще не закінчилася. Все ж таки вважаю, що вона затяглася в нас з певних причин. Тому казати про другу хвилю напевно ще зарано. оскільки статистика захворювань, яку ми бачимо щодня, і публікується, вона невпинно зростає дуже швидкими високими темпами. Тому казати про другу хвилю ще зарано, ми ще в неї не входимо. Ми ще розбираємося з першої хвилею. Чи готові ми як загалом по, по Україні? Не готова система здравом система охорони здоров'я. Не готова на жаль до цієї пандемії. А ось ще одне важливе питання: захищеність педагогів та учнів чи безпечно нині ходити до школи, садочків та як батькам взагалі вберегти своїх дітей? Останнім часом так ця тема дуже активно підіймалася, особливо напередодні 1 вересня, і дуже було багато критики. На жаль, наше міністерство охорони здоров'я не справляється з усіма задачами, які декларує президент, які нам обіцяють. Тому педагоги напередодні цього 1 вересня. Батьки та вчителі вони постали з такою проблемою, що вони не мають змоги навіть фінансово забезпечити собі виконання тих санітарних норм та рекомендацій, які запроваджували в МОЗ. оскільки там найперші чергові рекомендації МОЗ – це дотримання дистанції, що у шкільному процесі учбовому ну це неможливо взагалі Около 30 повністю, людей в класі як з дітками поводитися. Тобто цю рекомендацію вже точно ніхто не виконає. А масковий режим та дотримання санітарних норм. В якості чистоти дезінфікуючих засобів для рук, та дуже багато ми чули напередодні 1 вересня, що у там у шкільних чатах закликали батьків вкладати власні кошти та забезпечити власних дітей усіма необхідними засобами захисту проти пандемії, які рекомендуємо за власний рахунок і надавати дітям до дочбового процесу кожного дня певний санітарний набір. Дуже багато було критики, дуже багато було ініціатив. Наразі чи зробила місцева обласна рада? Так, деякі рішення були прийняті, але щодо... Контролю виконання ще треба відзвітувати і проконтролювати наскільки якісно було це виконано. Ну контролювати це окремі служби мають ходити до шкіл, до дитсадочків та перевіряти. Це насамперед мають контролювати батьки, оскільки це безпека їх дітей та вчителі, які знаходяться власне на робочих місцях, і вже тому, що очікувати, що місцева влада або владні повноважені службові особи будуть дуже контролювати, думаю, не слід треба самотужки брати цю ініціативу наводити порядок у тих місцях де ми навчаємося та брати все у свої руки та змушувати місцеву та обласну владу виконувати свої державні гарантії та соціальні гарантії а ось як ви оцінюєте дії влади щодо протистояння вірусу Ось наскільки я вважаю, що не наскільки і дуже неефективно оскільки ми дуже часто бачили навіть коли ми заходили у жорстку зону карантину ми бачили наших влад Можна, владців наших з екранів, телевізорів і на центральних каналах, вони не дотримувалися режиму маскового режиму взагалі ні. Що може бачити громадськість? Вона бачить, що ну, якщо настільки несерйозно відносяться службові особи, які власне декларують угу. дотримання і вимагають дотримання від громадськості, таке нехтування правил, це викликає недовіру, перш за все. Тому всі заходи, які впроваджувалися, ми бачимо по статистиці ці зростання кожного дня та. У розширені мапи оранжевої, помаранчевої та красної зони всі ці заходи на жаль були неефективні, оскільки нема кваліфікованого подходу, немає дотримання вимог, немає довіри, немає взагалі порядку в вертикалі та горизонталі влади. Але ж, все ж таки, все залежить саме від людей. Вони мають все ж таки дотримуватися, адже більшість там каже, що цього не існує, це все неправда. Так, безумовно, досі є впевненість і громадськість каже про те, що якщо що центральна влада так дуже легковажно відноситься, то напевно нема жодного, так і також у своїй повсякденному житті не дотримуються санітарних норм та правил. Але треба звернути увагу на кількість госпіталізованих в Україні. Так безумовно тести не проводяться у тій кількості, які вони б відкрили цю реальну статистику захворюваності. Але як тільки ми підемо до ситуації, яку ми бачили в Італії, коли лікар угу. буде змушений приймати рішення надавати екстрену інтенсивну допомогу допомогу, або не надавати її взагалі певному конкретному пацієнту. Тоді, напевно, вся громадськість зрозуміє важкі ситуації, окрім медицини, ви є фаховим експертом в економіці у складних між у складний міжбюджетний період. На ваш погляд, якою буде осінь та зима, та на які сюрпризи очікувати, наприклад, підвищення курсу долара. Ну, про зонування взагалі таке дуже важке, і щось сказати з напевненості не скаже жодний експерт. Основні моменти, які нас чекають восени та взимку, і з чим ми будемо закінчувати 2020 рік, безумовно з падінням ВВП. Це близько 14-15% наприкінці року. Ми заходимо скоріш за все в 2021 рік з величезним дефіцитом бюджету і 6% дефіцитом росту ВВП на 2021 рік і безумовно з ростом курсу валют долара, оскільки тут теж є багато дуже чинників факторів. Перш за все це наша некваліфікована неефективна політика влади. Тому стосовно долара, ми закінчимо рік перш за все, напевно, з верогідністю 29-29,5. А от 21 рік нам треба звикати до курсу 30. Це вже так. Скоріше за все, аналізуючи ринок сьогодні uh -huh. і е, ті владні е, шляхи, які приймаються. Більш за все, що ми вже ввійшли в девальвацію, яка теж буде впливати на коливання курсу валюти і на здешевшення гривні. А ось дефіцит в бюджеті підняття курсу долара. Наскільки це вплине на Запорізьку область, на життя взагалі усіх людей? Вплине безумовно на всіх, оскільки ми вже забули, що таке інвестиції, тому що криза вона взагалі по всьому світу. І треба перш за все аналізувати, бачити ті помилки та ті проблемні речі, які нам показала пандемія. І треба все ж таки орієнтуватися на внутрішній ринок виробництва та інновації у процесі. Так, безумовно, треба скорочувати витрати, але треба постійно розвиватися. Це не означає, що треба зупинитися повністю. Треба просто. Оптимізуватися, продовжувати впроваджувати інновації та після виходу із пандемії бути на крок попереду. Тому просто треба себе мобілізувати та розуміти, що. Все трошки по іншому, а це допоможе врятувати економіку. Ось які певні кроки має запровадити влада, місцева, обласна взає, всеукраїнська для того, щоб казати про ефективність, необхідне розуміння стратегії взагалі направлення розвитку України в цілому як держави. Вважаю, що треба користуватися елементами децентралізації, яка вже є, і робити на кожному конкретному місці. В Запоріжжя вважає дуже вигідний економічний регіону, оскільки в нас є так званий. Повний цикл У нас дійсно дуже багато видів виробництва, аграрний сектор і таке інше. Тому ми маємо ефективно використовувати тут на місцях ті важелі, які в нас є, і вистраювати власну стратегію розвитку регіону, дотримуватися, і тоді економічна криза не буде настільки відчуватися в конкретному регіоні. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Олена Дудар, бізнес-експертка.